Розбірки між пастухами призвели до смерті одного з них. Вбивство сталося на околиці села Зоря Сарацького району Одеської області. Троє чоловіків, які пасли отару овець, добряче випивши, посварилися між собою. Двоє з них сильно побили свого старшого колегу, зокрема ногами. Коли зловмисники зрозуміли, що пастух помер, залишили його в безлюдному місці. Тіло 50-річного чоловіка знайшов місцевий житель. Він повідомив про свою знахідку в поліцію. Правоохоронці швидко знайшли вбивць. Ними виявились 23-річний і 28-річний мешканці села Зоря. Їм вже повідомили підозру за статтею «Умисне вбивство». Вказані особи разом працювали пастухами за наймом. Та під час вживання спиртних напоїв між ними виникла сварка, в ході якої вказані особи нанесли потерпілому тілесні ушкодження, несумісні з життям.